Значить, передбачає певну логіку дій територіальних громад. І крім того, що там визначені пріоритетні населені пункти, за логікою держави, навколо яких мають об'єднатися громади, є ще й декілька факторів, які, я думаю, що не треба опускати. Це, перш за все, історичний фактор. І якщо розглядати якраз цей вкус, то я хочу сказати, що я не розумію логіки, чому сьогодні лідерка теплопального первенства тримає і вважає, що саме вона, навколо цього населеного пункту, має об'єднуватися громади. Якщо навіть виписувати звідти місто Южне і місто обласного підпорядкування може залишитися і сам на сам, тим паче, що в нас створена вся інфраструктура і нам взагалі по великому рахунку, є при об'єднанні, то наші мешканці на душу населення справді трошки втратять, але виграють по-іншому. А якщо казати за логіку методики, то я вважаю, що першість мала триматися час, тому що до 17-го року і дуже довго саме Сичавка була обласним центром. Тобто це був не просто район, це навіть в тій державницькій політиці це було трошки більше. І об'єднувало навколо себе майже всі села і повіти, і все, що було тут на території Одеської, це була Одеська, це була Херсонська область, і майже до Миколаєва. Тобто Сичавка – це був потужний, дуже голосний центр, який був наділений не тільки всіми повноваженнями, а й мав і всі певні ознаки голості. До того ж, якщо дивитися далі, то колись нові піляри, справді, був потужний селищна рада, яка об'єднувала також і Чорноморське. Ми це було єдине селищна рада, яку входила і Чорноморське. Тобто тоді справлялися, це була і Горівка, і Городок, і такі інші. Тому я не розумію, в принципі, чиїсь справді приватницькі інтереси, чому саме Лізирка ніколи там не було. Ні лікарні, яка була в Сичавці і в нових філярах, ніколи там не було потужної школи, вона була безмрічкою завжди, не було дитячого садка. Так, зараз там все це створено, там непогано розділена для селища, інфраструктура, але вона ніякому разі не відповідає сьогодні методичні кабінети міністрів. І для того, щоб там це створити, це потрібні десятки років. Просто брати за головний розрахунковий елемент лише доходи на душу населення, цих доходів, я вам хочу сказати, не хватить для того, щоб створити потужну інфраструктуру, навколо якої можна щось відкинати. Тому я думаю, що треба дивитися все ж таки, перш за все, методику Кабміну і керуватися державницькими інтересами, а не приватними. Там читають це інакше. Сичавки населення з Гополя Висити включається почти 2000 населення. А Візірки 1200. Тому Сичавка може поплатити Візірку голосуванням, коли будуть вибирати на вибори. Тому читають іначе, смотрять по-другому. Я реально масово чую. Понимаете, почему мы город самодостаточный? Правильно заговорили, есть земля, есть где развиваться, мы можем и не претендовать на село, потому что мы больше потеряем, чем найдем, в том плане, если взять бюджет на душу населения. У нас нормально, это 10 тысяч бюджета на одного человека, это самый большой показатель из большой Украины. Мы не нуждаемся, в принципе, ничем. Но откуда возникло, почему мы начали как бы вести работу, дали согласие на ведение вокруг города Южный. Когда мы сказали, это по официальному уровню Киева и дальше, сказали, что Владимир Николаевич, ваш город все равно никто не оставит в покое. С таким потенциалом, и с такой экономикой и так дальше, вы хотите идти бы самыми хитрыми, остаться в стороне, а села будут нищим селами, вам это не удастся. И тогда мы сказали, да, мы согласны объединяться селами вокруг нас. Потому что если это не пройдет, мы же не будем объединяться с Турцией, потому что нам прилегает через Черное море Турция или с Николаевской области Коблево. Больше у нас сел нет. Если сейчас
например, визирки, мы стоим за один. Если нас сегодня оставят в покое, если вы, да, вы можете, и к вам никто, на ваш бюджет никто не будет претендовать, флагбург ведь отпадет. Понимаете? Но ситуация немножко рассматривается по-другому. Поэтому я и Юрий к вам тоже обращаюсь, и Вадим Владимирович, это тоже на сегодня очень-очень важно. И я сейчас Вячеслав Андронович, что Бог нам даже не воспользует той ситуации, той инфраструктуры, которая есть сегодня в городе Южном. То есть сегодня не каждый город Украины может сравниться с этой инфраструктурой. Пожалуйста, пользуйтесь на благо, никто ничего никому не занимает. Визирка. Визирка у нас сегодня настолько перебилось все, чтобы нам сложно определить, где в городе Южном не визирка. Кладбище, где сначала, я прошу прощения, где сначала. Кладбище наше, Сычалки, Пеневский лагерь, Сычалки, второй Пеневский лагерь, Сычалки. 70% жителей Сычалки работают в Южном, наши живут в Сычалке, и так далее. Так что это единое целое. Сегодня стоит вопрос, отойти, чтобы город подошел к другому населенному пункту. Это проблема разъединить, а не объединить. Понимаете? Здесь есть действительно логика, которая нужно следовать логике, а не чьим-то личным амбициям. Это просто неправильно. Надо логически разобраться и сделать правильный вывод.